розвалить на шмаття Російську Федерацію, щоб в неї більше не з'являлось бажань нападати на сусідів та ще на менших себе. Військовослужбовець Віталій з позивним «Віщун» розповідає, що для нього є перемога. Служити чоловік пішов за покликанням. Давно цього хотів, але стримувала сім'я. Поштовхом став початок повномасштабного російського вторгнення. Оскільки в мене сім'я з одних жінок і престарілих, і непрестарілих, і відповідав за них тільки я, то я якби ще залишався вдома, ну попереджав, що якщо буде дуже все погано, то я обов'язково піду. Ну, от і 24-го стало все дуже погано, і я пішов. 26 лютого Віталій пішов записатися на службу в Охтирську військову частину. Саме в той день російський літак скинув туди авіабомбу. Чоловік згадує, дивом залишився живим. Наче був під покровом Бога, бо тільки вийшов із казарми, в яку першу прилетіло, тільки вийшов, ну, хвилина, і прилетіла бомба. Побіг у другу із своїм другом. Взяли носілки, почали ж бігти до першої казарми, яку розбомбили, і прилетіло в ту казарму, з якої ми вибігли із носілками. В общем, якось так, нам дуже повезло. Після цього Віталій пішов у військкомат, де його записали в роту охорони. Несли службу по місту Охтирка, в якості там блокпостів перевіряли людей, виявляли диверсантів, відводили їх в міськрайвідділ. Ну, якось так все було. Перевіряли телефони, попадались і багатенько, кстати. 1 березня минулого року Віталій з 4 побратимами супроводжували жінку. Вона везла ліки в село, де виріс військовослужбовець. Заїхавши в село, від односельчан почули, що на наше село йдуть росіяни в кількості 7 чоловік. Дуже озброєні, дуже небезпечні, на якісь контакти, на розмови не йдуть, здаватися не хочуть. Разом з побратимами Віталій вирішив відстежити і зупинити ворожу групу. Зібрались охотники зі своїми рушницями, ну так, підказували, де йдуть, де їх бачили. В общем, вийшли ми на їхній слід, лісами, полями, переслідували їх, поки не потрапили в їхню засідку. Ну, а вже майже на узбіччі села зав'язався між нами бій. Хвилин 40 він там тривав. І поки вони не вистріляли там по мені своє в СБК, поки я не ранив їхнього командира в брову, не здавались. Кричали: «Русські не здаються». Чоловік додає, лише після поранення командира і зрозумівши, що відбиватись більше нічим, російські солдати здалися. Це відео знято за кілька хвилин по тому. Зліва – поранений Віталієм російський офіцер. Ребят, зря приїхали на нашу землю, зря. Ми і не знали, що їдемо. Нам сказали, переміщаємося в другий район на учення. Хорошо. Садили в машину, поїхали. Границю пересекли, колону взорвали. Ми біжать давай до границі. І все. Згодом російських солдат передали правоохоронцям. Обезоружили, зв'язали, повели в центр села, визвали співробітників поліції, військомата, військових. На тому якби все і скінчилось. Наразі Віталій продовжує служити в роті охорони. Прагне воювати на передовій. Вважає, що там буде більш корисним. Про те, що надає сил боротися, чоловік каже. Моя особиста мотивація, щоб закінчилась війна, щоб не гинули наші діти, батьки, щоб дожили свою старість у спокої. Не знаю, як ми, а за дітей, звісно, хочеться їм кращого і миру, і добра. Але ж бачите, обстановка така, що сусід не вгамовується і продовжує нас знищувати. Тому вибір невеликий, або ми їх, або ми, вони нас. Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков та Валерій Коваленко. Суспільне. Новини Суми.